1200 вчорашніх старшокласників відсьогодні є студентами Миколаївського національного аграрного університету. Їх, а також весь колектив вище вітали поважні гості. Ректор університету В'ячеслав Шибанін зачитав привітання від міністра освіти і науки України Лілії Гриневич та наголосив на високій якості роботи свого колективу. Свідчення цього, зокрема, той факт, що Миколаївський національний аграрний університет 5 років поспіль є на першому місці серед миколаївських вишів та серед профільних по всій державі за кількістю переможців всеукраїнських студентських олімпіад і конкурсів. Більше 50 наших студентів отримують стипендії президента Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, імені Грушевського та інших. І тому не випадково в Україні всі знають, що студенти Миколаївського національного аграрного університету є найкращими. В університеті сьогодні навчаються 8,5 тисяч студентів, а серед його випускників чимало відомих і успішних миколаївців. Мне всегда особо приятно говорить приветственные слова именно в этом вузе, потому что в период с 92 по 97 год именно в этом вузе я проходил свое обучение. Именно здесь я получил свой диплом о высшем образовании. Від себе особисто та від імені голови облради колектив вишу привітала депутат обласної ради і керівник потужного сільськогосподарського підприємства «Золотий колос» Надія Іванова, яка, до речі, також є випускником аграрного університету. Я дуже пишаюся цим. І всі ці роки, і навчання, і після цього ми нерозривно зв'язані. Бо я аграрій, я цим живу. Тут я захищала свою кандидатську. В мене працює сьогодні на підприємстві більше 42 випускники нашої Альма-Матер. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.